Мої вітання усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь Вісті ТТБ. Тернополяни звернулися до керівництва держави з вимогою зупинити будівництво на території Палацу культури «Березіль». Понад 250 учнів та студентів з усієї області взяли участь у третьому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. На ставку у Ланівцях залишились зимувати семеро лебедів. Місцеві жителі просять небайдужих допомогти птахам вижити у холод. А тепер про це та інше детальніше. Кір продовжує ширитися Тернопіллям. За останній тиждень зареєстрували близько 200 хворих, більшість із них – діти. Лікарі кажуть, основною причиною поширення недуги є недостатній рівень щеплення. Найбільше хворих на кір виявили у Тернополі і Тернопільському районі, втім, поодинокі випадки захворювання спостерігаються на всій території області. За словами медиків, ситуація залишається неблагополучною. Зменшити спалах хвороби може лише вакцинація. І далі про подію, яку активно обговорюють в обласному центрі. Звернення до керівництва держави, написали тернополяни, які протестують проти будівництва на території Палацу культури «Березіль». Нагадаю, скандали навколо забудови не вщухають від початку травня. Мешканці будинків, які знаходяться біля Березолю, та активісти кажуть, міська влада не зважає на їхні протести, а поліція не вживає жодних заходів. Мешканці будинків, що поблизу Березолю, вкотре вийшли на протест проти будівництва на території Палацу культури. Люди кажуть, забудовник переходить усі межі, протестувальникам погрожують, б'ють їм вікна, а Березіль цілодобово охороняють молодики спортивної тілобудови. Будівельні роботи не припиняють навіть вночі, що, на думку активістів, суперечить закону. Якщо нам пишуть в газетах, що забудовники офіційно все роблять по документах, то на якій підставі вони вночі завозять техніку, працюють тільки в нічний час. На території Палацу культури Березіля ніякого не може бути 12-поверхового будинку, тому що це є Г4, зелена зона, може бути там дитяча площадка, спортивні якісь майданчики, лавочки, ну про багатоповерхівку мови навіть не буде. Далі погрожують, люди бояться вийти з своїх помешкань. З травня тернополяни намагаються зупинити будівництво багатоповерхівки на території Палацу культури. Вони хвилюються, що у їхніх хрущовках можуть з'явитися тріщини через пошкодження підпірної стіни. Ми живемо по Орлика 2, за Березілю. Ми старі жителі, відколи ті дома, домам вже 55 років, то вже рухля. Я проживаю на Дружбі 4. Наші дома стоять 50 років. Водопровод, каналізація. Все це розчитане тільки на старі дома. В нас, якщо вони дадуть ще допомогу пару домів, всі дома старі під колонками, які повинна бути напор. Значить, в нас колонки робити не будуть, води постачання не буде. Каналізація вже так перенагружена, колектор перенагружен, все випливає на вулицю Мира. Кожен місяць цей дом, який стають строїти хочуть, він ніякому плану не підходить, тому що Березіль – стратегічний об'єкт. А також в нас бомбосховище, яке знаходиться на один, на всю Дружбу. Буде перенаселення на цьому місці. Занадто густе забудова, вона створить і затори машин, і затори, як сказали, вже неполадки водопостачання, теплопостачання. Серед протестувальників – голова земельної комісії Тернопільської міської ради Андрій Шкула. Він каже, сам неодноразово робив запити і звернення до міської ради, аби з'ясувати, чи законно ведеться будівництво на території Березолю. Однак поки результату немає. Ситуація з тою будовою крутиться ще з 2013-2014 року. Відтоді були і звернення, і запити. Останній запит, коли активізувалися робітники, я робив приблизно днів
20-му мені прийшла проміжна відповідь від міської ради про те, що вони подовжили термін розгляду, тобто банальна відписка, щоб не надавати всі документи. Тим не менше, правдами, неправдами, ми документи позбирали, щось за будівника перефотографували, щось люди вжимали. На основі тих документів зараз вже готовий позов до суду, мешканці знайшли собі юриста, готове звернення до Аркбудконтролю в області, вже є звернення в прокуратурі. У прес-службі міської ради повідомляють, документи перевіряють, і як тільки буде результат, повідомлять громадськість. В головному управлінні Нацполіції області кажуть, за фактами звернень мешканців відкриті кримінальні провадження. Ведеться досудове розслідування. Розслідується кримінальне провадження за статтею 356 по факту будівництва біля Палацу культури «Березіль». Крім цього, в нас є кримінальне провадження за статтею 129 «Погроза вбивством», яке розслідується слідчими міського відділу поліції. Подія мала місце також біля Палацу культури «Березіль», де місцевим жителям погрожували фізичною розправою. На даний час проводимо всі необхідні слідчі дії, призначили вже перевірки по вказаних у зверненні фактах і чекаємо висновки призначених нами перевірок. Тернополяни написали звернення до президента України, прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ і голови СБУ з вимогою припинити будівництво на території Палацу культури «Березіль». Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. На Тернопільщині знову випав сніг, на автошляхах області та міста подекуди ожеледиться. Водії кажуть, центральні дороги розчищають. Проте деякими вулицями Тернополя проїхати неможливо. Незважаючи на сніг та ожеледицю, на центральних дорогах Тернополя проблем з рухом транспорту немає. Автошляхи розчищені від снігу, асфальт посипаний піском, кажуть водії. Проте деякими вулицями неможливо проїхати, адже про них, зазначають шофери, комунальники забули. Посипані, розчищені, але дуже слизькі. А так все нормально, їхати можна. А які найпроблемніші ділянки? Найпроблемніші ділянки центральні дороги, от центральна посипана, а оця вже ні, бачите. Окремо вулиці малі не посипані. Добре. Під'їзди до будинків, а так все нормально. Не посипано, давніх не посипано, по дворах ніде не посипано. Щодо тротуарів та прибудинкових територій, тернополяни кажуть, сніг прибирають, доріжки посипають. Проте не всюди роблять це якісно. У нас прибирають. На даний момент все забирається і розчищається. Ще такої зими просто не було. Але все приймається до уваги і працюють люди. Хто прибирає? Поки не передзвонимо до них туди, то толку немає ніякого. В нас чистять, у нас будинок цей ОСББ, то в нас чистять. Тобто проблем немає? Ні, біля нашого будинку немає. В управлінні житлово-комунального господарства, благоустрою та екології міської ради повідомляють, до снігопаду готувалися заздалегідь, тому працюють у посиленому режимі. За 4 години до снігу посипали дороги піском та сіллю. Кажуть, особливу увагу приділяють тротуарам, де є високі ухили. Знову робимо повторно превентивне посипання. Тобто ми вже за 4 години до утворення ожеледі, фактично все місто було пересипане спеціальною сумішю, а ухили, заїзди на зупинки громадського транспорту особливо були підсилені. Тому, коли був вже перепад температур, проблеми не виникло, фактично всі дороги текли, крім доріг, які так званих другорядних, там де приватний сектор. То ми вже досипали вже чуть пізніше, але зауважень не було. Особливу увагу в цьому утриманні, в вихідного дня і от зараз на понеділок, це ми приділяємо саме пішохідним переходам, а також тротуарам. На обласних автошляхах проблем з рухом транспорту немає, переконують водії рейсових автобусів. Дороги розчищені та посипані на усіх напрямках. З Рівного до Тернополя добре розчистили. Тобто проблем ніяких не було. Почищено нормально. Просто почищено, посипана дорога. Тобто проблем ніяких немає? Не було рано проблем. Козова так, почищена дорога. Тобто ніяких проблем немає? Ні. То чесно говоря. Розчищені. Тобто ніяких проблем немає? Ні. Кремене з Тернополя. Проблем з проїздом в області немає, підтверджують це і в службі автомобільних доріг області. На чергуванні знаходилось біля 57 одиниць піскорозкидальної техніки, 29 навантажувачів, патрульні машини. В кожному господарстві, які можуть оперативно виїхати, подивитися, що робиться на маршруті і вживати відповідних заходів. Додатково
в зв'язку з тим, що снігу випало до 10 сантиметрів, вийшло більше 30 одиниць очисної техніки. Надалі у посиленому режимі працюватимуть лише комунальні служби Тернополя. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У 2018 році «Укравтодор» ремонтуватиме дорогу від Тернополя до Умані. Про це розповів на засіданні уряду виконувач обов'язків глави «Укравтодору» Славомир Новак. Дорога М-12 є частиною проєкту автобану «Go Highway», який має пройти від Миколаєва і Одеси до Гданська і з'єднати чорноморські порти України з польськими портами на Балтиці. Для проведення робіт на дорозі М-12 у 2018 році виділять 4 мільярди гривень. І далі до теми освіти. Понад 250 учнів та студентів з усієї області взяли участь у третьому етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Впродовж 3 годин хлопців та дівчат перевіряли на знання з основних розділів української мови. Окрім цього, конкурсанти писали твір «Роздум». Подробиці у сюжеті. На обласний етап конкурсу знавців рідної мови, який відбувся у Тернопільській загальноосвітній школі номер 16, зібрались переможці районних змагань від 2 до 11 класів, а також студенти профтехучилищ і вищих навчальних закладів. Більшість беруть участь у заході не вперше. Я брав участь ще з 3 класу, готувався до... мені сказали результати, і ми зразу ж почали готуватися. Майже завжди я їду на область. І 2 рази було, що їхав на всеукраїнський. А 11-класниця Яна із Кременця приїжджає на конкурс уже 10-й раз поспіль. Каже, часто займає призові місця. Я беру участь у цьому конкурсі з 2-го класу кожного року. І з класу 6-го чи 7-го я їжджу сюди на обласний етап. Я люблю просто українську мову. Є також олімпіада з української мови і літератури, але я в літературі не дуже сильна. А от граматика, оці фразеологізми, написання творів, це мені справді подобається. Учні та студенти виконували завдання впродовж 3 годин. Рівень підготовки учасників цьогоріч доволі високий, зазначають організатори конкурсу. Достатньо високий рівень показали діти на попередніх етапах, які покажуть на цьому етапі, будемо знати вже завтра, я думаю. А загалом від року до року зростає рівень виконання робіт. Так що ми сподіваємося, що українська мова і далі буде в надійних руках наших підростаючих поколінь, які нею будуть добре володіти. Переможці представлятимуть Тернопільщину на всеукраїнському етапі. Соломія Струз, Василь Панчук, Вісті ТТВ. У старовинній хаті і привселюдно. Так складали екзамен з української народної музичної творчості студенти факультету мистецтв Тернопільського національного педуніверситету імені Володимира Гнатюка. Перевірка знань відбувалася на найбільшій етнографічній виставці у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Слухала концерт і спілкувалася з тими, хто оцінював, і наша знімальна група. Замість університетської аудиторії – виставковий зал. Іспит оцінює не лише викладач, але й публіка. Учні школи мистецтва – працівники краєзнавчого музею. Такий оригінальний екзамен студентам факультету мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка придумав викладач Олег Смоляк. На тематичному різдвяному концерті іспиті виконували автентичні сучасні колядки та щедрівки. Такий незвичний формат екзамену студентам дуже подобається. Звичайно, потрібно таке робити, тому що зала в корпусі, вона завжди сковує. І не завжди можна віддатися наповно. А глядачі, вони більш так роблять таку різноманітність, коли можна себе віддати наповно. Чесно кажучи, мені це більше подобається, ніж звичайний екзамен. Це набагато цікавіше і це плюс і нам, і глядачам, які нас будуть дивитися, слухати. Я буду виконувати... У нас є сумісні номери, але сама я буду виконувати колядку, з якою я чуть давніше перемогла на конкурсі духовної пісні. Це був міжнародний конкурс в Львові, в Глибокій долині називається колядка. Музей – осередок, де зберігають українські традиції, каже викладач. Тому це найкраще місце для такого іспиту.
Вперше ми започаткували такий відкритий іспит через те, щоб цей іспит мав публічний характер, щоб себе студенти практично проявили, тобто в цій підготовленій програмі, бо 21 століття все-таки вимагає якихось зміни педагогічних підходів до оцінювання студентів. Оцінювала екзамен також публіка своїми аплодисментами. Вихованці Тернопільської обласної школи мистецтв розповідають, що концерт сподобався, а родзинкою, кажуть, стало місце проведення – виставка у музеї. Мені сподобалось, як співають. Хотіла б теж так співати. Мені з виставки сподобалися всі номери. Вони вчаться показувати себе на сцені перед людьми. Мені концерт дуже сподобався, і ну, ці всі колядки майже всі я знаю. І сама співаю, і на скрипці граю, але ну, дуже гарно. Цим іспитом викладач Олег Смоляк започаткував серію концертів у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї, присвячених пам'ятним для українців датам. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Продовжуємо наш випуск. На ставі у Ланівцях залишилося зимувати семеро лебедів. Місцеві жителі кажуть, ймовірно, птахи не змогли вчасно вилетіти у теплі краї через пізній виводок. І люди побоюються, що без допомоги птахи взимку можуть загинути. Більше у сюжеті Марти Журавель. На місцевому ставку в Ланівцях уже кілька днів місцева жителька Світлана Савчук підгодовує лебедів, які залишилися зимувати. Поки ще вода не замерзла, проблеми немає, зауважує пані Світлана. Проте, коли став криється кригою, до лебедів буде легко добратися, як людям, так і хижакам. Ну, просто їх треба спасти, забрати ставок, бо кажу, бо буває, що замерзне ставок і все, і вони пропадуть, їх загризуть, щоб їх, ну, навіть, чи забрати на якісь водойми, щоб вони були промикальні, щоб, ну, їсти дати, щоб забрати їх, щоб вони, ну, не померли. Ланівчани разом із пані Світланою звертаються й до органів влади із проханням допомогти птахам. Заступник начальника управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації каже, що це не поодинокий випадок і влада нічим допомогти не може. Часто з настанням холодів лебеді мігрують. Що можуть зробити й ці птахи? В іншому випадку ж відбудеться природній відбір. Лебеді – це є вільна дика тварина, дикий птах. І для нього не потрібно створювати спеціальні умови, теплі хліви, де вони повинні зимувати. Переважно лебеді тримаються на одному місці до тих пір, поки є можливість з них прикорчуватися в тій природній екосистемі. Говорять, що лебедів можна взяти на зиму людям додому, до своїх птахів і годувати. Звичайно, що можна отримувати, але на сьогодні, коли є загроза пташиного грипу, органи ветеринарної служби ставлять особливе питання про те, що таким чином можна поширити цю хворобу. Найважливіше, що потрібно для цих птахів взимку – мати їжу і не замерзнути. Тому небайдужі ланівчани просять допомогти усіх, хто може годувати пернатих – хлібом, зерновими, капустою чи кукурудзою. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. І до новин спорту. Змагання «Лицарі духу» провели в Тернопільській окремій артилерійській бригаді. Окрім військовослужбовців, участь взяли представники козацтва, військові капелани і цивільні. Організували захід працівники міського центру фізичного здоров'я населення. Такі змагання у Тернопільській військовій частині проводять щороку, аби популяризувати здоровий спосіб життя. Учасники змагались у згинанні та розгинанні рук в упорі лежачи, жимі гирі вагою 24 кілограми і турнірі з міні-футболу. Для жінок влаштували змагання із дартсу. Третє проводимо традиційно, і це вже така традиція, яка підтримується, що нами, що зі сторони адміністрації військової частини. Програму міняємо щороку за вподобаннями наших військовослужбовців. Власне, ну, мета є незмінною – популяризація здорового способу життя, залучення молоді до занять фізичної культури і залучення молоді до служіння в армії. Військовослужбовці активно долучилися до спортивних змагань. Учасники кажуть, підтримувати себе у формі для солдатів особливо важливо. Здорові нації, здоровий дух, і ми повинні розуміти, що кожен українець і не лише військовослужбовець повинні бути як фізично загартовані, підготовлені, так і взагалі вільно оволодівати вправами різноманітними від футболу, починаючи і закінчуючи підніманням гирі, підтягуваннями і так далі.
Команда капеланів щороку бере участь у змаганнях. Священнослужителі кажуть, опікуються військовими не лише в парафії, але й в буденному житті. Повсякчас ми завжди приходимо, у нас і 5, і 7, і 10 чоловік. Ну, першим нашим обов'язком є те, що бригада нам є рідна, і ми завжди поруч з нашою бригадою, починаючи ще від Збруча, 44-ї бригадою, всі священники опікуються, наші священники Київського патріархату опікуються військовими, як на парафії, так і в житті буденному наших військових. Мар'яна Герасименко – цивільна. Долучитися до заходу її запросила сестра, яка служить у військовій частині. Сестри з дитинства полюбляли грати у дартс, пригадує дівчина. Тому знову вирішили позмагатися. Мар'яна посіла третє місце. Результатом задоволена. Я не служу, у мене сестра тут служить. Вона просто запросила мене прийняти участь у змаганнях, так як сьогодні день відкритих дверей і можна брати людей гражданських, так скажемо, так. Подивитися, показувала мені частину, зробила мінімальну екскурсію, мені дуже сподобалося, цікаво. Переможців та призерів змагань нагородили медалями, які вперше виготовили під цей захід за індивідуальним замовленням, а також грамотами і подарунками. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І близько 3,5 сотень учасників з різних регіонів України, а також Молдови, Угорщини та Румунії взяли участь у 17-му всеукраїнському юнацькому турнірі з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту, шестиразового чемпіона України Василя Дем'яного. За підсумками змагань, 10 тернопільських спортсменів здобули призові місця. Докладніше у сюжеті. Василь Дем'яний – срібний призер чемпіонату СРСР, шестиразовий чемпіон України, працював у Тернополі у спортивному клубі «Спартак», а згодом у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Спортсмен входив до бійцівської дружини, яку за кількістю перемог у 60-х-90-х роках на Тернопільщині вважали легендарною. Василь Дем'яний трагічно загинув у 1996 році. Колеги по команді згадують борця як щиру і відкриту людину. Він був, значить, надзвичайно цікава людина. Як людина був цікавий, і він міг бути як наглядним для молодого покоління, як себе вести, як, значить, відноситись до занять. Значить, він ніколи не запізнювався, завжди був охайно вдягнутий, ішов в зал заходу як на свято. Значить, на нього було любо дивитися. Цікаво, що він був цікаво побудований, він був невеличкий, так, але він був такої атлетичної будови, що всі думали, що він стане олімпійським чемпіоном, чемпіоном світу, але доля така. Традиційний дводенний меморіал відомого борця і тренера з греко-римської боротьби Василя Дем'яного цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників. За нагороди різного гатунку змагалися понад 3 сотні юних атлетів із 42 команд. 17-й рік підряд ми вже проводимо ці змагання. Просто згадується, як воно починало, що був маленький зал. Ми вже в великому залі вже 2 килими нам не вистачає, щоб провести ці великі змагання. Люди задоволені їдуть до нас, тому що тут з душою ставляться до них. І є що показати свою боротьбу, вони показують свою, тому що там ми з'їхалися. У Федерації греко-римської боротьби України цей турнір вважають підсумком року. Турнір пам'яті Василя Дем'яного, який вже наприкінці року проходить тут, в Тернополі, це хороший підсумок нашої дійсно роботи борцівської родини в рамках всієї України. Я можу зазначити, що от в Тернополі люблять боротьбу, надзвичайно приємна атмосфера змагань. Є батьки, є дітки. Говорив з тренерами з Молдови, вони дуже є щасливі за ту конкуренцію, яка саме тут на Килимі в Тернополі розгортається. Це досвід для хлопців. 10 вихованців Тернопільської спортивної школи з греко-римської боротьби здобули призові місця. Серед переможців – тернополянин Олег Дикий, який здолав 2 суперників з Молдови та 4 борців з України. Перед змаганнями десь за місяць часу у нас до тренування по 2-2,5 години. А коли приходить вже останні тижні, то ми просто підводимось. Ну там легенька тренування, так, щоб пропотітися, щоб не травмуватися, бо організм ослаблений, бо тому що він сконцентрований на змагання і вимучений, бо ми до них готувалися 2 рази більше. Звичайно, я планую виграти чемпіонат України, це буде відбір до чемпіонату Європи, ну і поїхати на чемпіонат Європи. Переможців турніру відзначили кубками, медалями і грамотами. Юрій Логовий, Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ДТБ. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найцікавіше.